Подивіться сьогодні у програмі. Два фінали серпня. Бригади переможниці зональних змагань з'ясували стосунки у фіналі. Почали на горі, а завершили в каньйоні. Всі дружно волали «ні», але директор невблаганно сказав «так». Дитяче оздоровче містечко Джерельце завершило літній сезон. Після напружених відбіркових зональних змагань, які тривали два тижні, найкращі 5 бригад зійшлись на просторах Кам'янець-Подільського району, аби нарешті з'ясувати, хто з них найсильніший в області. Коротке шикування на території господарів і короткі напутні слова організаторів. Бо енергетики – люди конкретні і до просторікувань незвичні. Ви знаходитесь на святій кам'янецькій землі. Значить, я хочу вас привітати з цим. Хочу привітати вас цим святом, бо всякі змагання – це свято. Хочу побажати вам успіхів в ваших змаганнях. І саме головне, ви побачите, будете в таких місцях, де видно буде крепость, де будете підводити підсумки в чудовому місті, розумієте? Щоб ви відчули, що таке Кам'янеччина, розумієте? Треба зауважити, що господарі змагань за лічені дні встигли добряче підготуватись до цього дійства. На всіх 5 місцях визначили майже однаковий обсяг робіт. Всі вони були розташовані в одному селі – Смотрич. Та ще й саме місце проведення – це фактично околиця Кам'янця-Подільського на пагорбі неподалік від старої фортеці. Хоча під час змагань енергетикам було ніколи розглядати навколишні красоти. Хмельницькому міському РЕМу дісталось місце на самій околиці села, оточене молодими горіхами, що додавало техногенному пейзажу натуральної природної свіжості. Нам дісталося КТП «Робоче місце номер 5», КТП 436. План роботи ми своїй бригаді розказали, що маємо робити. Значить, була заміна низьковольтних виводів, заміна розрядників 10 кВт, покраска, нанесення диспетчерських надписів, покраска контурів, ну і заміна запобіжників 10,04 кВт. Їхня бригада була першою з-поміж 5 учасників на зональних змаганнях у Старій Синяві. І тоді, і тепер енергетики відчували не лише виробничий запал, але й тягар відповідальності за честь мундиру. Нам працюється однаково, що там, що тут. Просто, що там об'єм роботи був більший, але КТП було на землі, а тут об'єм роботи менший, але КТП наверху. І ми можемо тільки знизу подавати, а два монтери таки працює. Неподалік від хмельницьких гостей розташувалась бригада Ярмолинецького РЕМ. Поряд з їхнім місцем роботи височили стоси цегли. Місцева громада греко-католиків зводить тут свій храм. І хоч самої церкви ще немає, однак ярмолинчани з Божою поміччю вже забезпечили їй надійне електропостачання. А загалом у хлопців ще не вивітрився жар від попереднього змагання, яке вони виграли у Віньківцях. А тут уже й підоспіла інша робота. Сьогодні теж попалася відповідальна робота, ремонт щита КТП номер 7. Село Смотрич, виконуємо заміну спусків 10 кВт від РКТП до КТП, ревізію контактних з'єднань на КТП номер 7, ревізію контактних з'єднань на контури заземлення, заміна грозозахисту, фарбування щита КТП, заміна автоматичного вимикача лінії 2 на КТП 15. В самому епіцентрі змагань опинились господарі – енергетики Кам'янець-Подільського сільського РЕМу. Їм дісталось третє робоче місце. З обох боків – по два суперники. Хоча перейматись роботою інших та занотовувати чужі плюси і мінуси їм було явно ніколи. Адже час змагань обмежений, а роботу треба було виконати вчасно та якісно. Нам дісталось робоче місце номер 3, КТП 554. Значить, зробити ревізію щита 0,4 кВт, заміняти спуски 10 кВт, заміняти запобіжники ПК-10 і ПН-2 низьковольтного рубильника, замінити вихід 0,4 кВт з КТП на верх КТП і покрасити, нанести надписи. При всій збалансованості навантаження кам'янчани, очевидно, мали невеличку фору перед іншими учасниками. Адже дома, як відомо, і рідні опори допомагають. Дома є дома, а в гостях вже і як? Гуртом і цього, як? Батька легше буде, кажуть. А хто сьогодні в нас буде батько? Журі, якщо дасть погані оцінки? Ну, не думаю.
Довго шукати кандидатуру для биття не треба було, бо хоч остаточний вердикт виносили колегіально, однак до кожної команди був прикріплений власний суддя. Сьогодні виконую суддівство бригади Кам'янець-Подільського сільського РЕМ, робоче місце номер 3, КТП 554. Ну, є, під час перевірок було встановлено ряд незначних порушень, які були усунені під час виконання робіт. На другому робочому місці в повну силу трудилась бригада зі Старокостянтинова. Їй дісталась робота буквально на висоті, тож працювати одночасно у 6 і більше рук не виходило. А ще під час обстеження трансформатора з'ясувалось, що потрібно виконати додаткові маніпуляції. Однак енергетики із цим швидко впорались. Взагалі те, що ми планували, те ми виконали робити. Хочеться випередити всіх, хочеться краще зробити. Звісно, хочеться, щоб наша робота була показовою, щоб було на що подивитися. Було на що подивитись і там, де працювали красилівчани. Ми сьогодні виконували заміну спусків 10 кВт на КТП 6 в селі Смотрич Кам'янець-Подільського району. Фарбували щит КТП, замінили головний рубільник, виконали ревізію комутації. Нанесли диспетчерські надписи, замінили рубільник лінії 2 і замінили ПН-2, замінили ПК-10. Тиждень тому бригада Красилівського РЕМу виборола першість у своїй зоні в запеклій боротьбі з іншими суперниками. Попри те, що подібна робота для них буденна та звична, такі змагання дають безцінний досвід, запевняють енергетики. А ще згуртовують колектив і навчають розуміти один одного з півслова. Колектив зібрався дружній, злагоджений. Всі поставлені роботи майже зробили, ще там осталось мелочі. Ну, як в всякій роботі є недоліки. Ми старалися, але все одно дещо ми упустили. Ми вже будемо більше на це звертати увагу, більш уважнішими бути при виконанні. Усі викладались на повну силу і всі потай розраховували на перше місце. Адже у відбіркових змаганнях вони вже довели іншим та в першу чергу собі, що можуть перемогти і варті перемоги. Завжди кажуть, хочеться виграти перше місце. Ну, подивимося по суті. Розраховуєте сьогодні на першість? Так. Да. Хлопці в нас бойові теж. Хлопці якби стараються, викладуються, щоб зайняти перше місце, а там будемо бачити, як воно вийде. Будемо надіятися, можна так сказати. Перше місце, якщо отримаєте. Ваш перший крок який? Подзвоните, зателефонуєте дружині? Ну, а як ж? Власне, так воно і сталося. Після оголошення результатів змагань у дружини Василя Анатолійовича з'явились всі підстави зустрічати його як героя. Втім, як і в інших домочадців, усіх учасників змагань. Бо, незважаючи на розподіл місць, усі вони вийшли із цього поєдинку переможцями. Для оголошення результатів змагань енергетиків зібрали у живописному місті на дні каньйону біля підніжжя фортечного муру. Хочу подякувати, перш за все, організатора змагань, це Олега Івановича. Завдяки йому ці змагання відродилися, існують. Він вирішив здружити колектив наших, ваших районів, щоб ви могли спокійно спілкуватися, обмінюватися досвідом. Хотів подякувати хазяїну цього змагань, це за те, що він насмілився провести змагання в своєму районі, показав дійсно клас підготовки цих змагань. Я, по-перше, хочу вам всім подякувати за те, що ви помогли нам, звісно, в районі. 5 підстанцій, ви розумієте, що це таке, ви всі люди, ті, які займаються цією справою. Значить, я думаю, не тільки ми будемо, працівники нашого району будуть вам вдячні, але й ті люди, жителі, хто в селищі, де ви ці роботи проводили. Я дуже радий тому, що ви приїхали до нас на цю землю, як я вже казав зранку, що ми з вами зібралися під цією крепостю древньою, що ви навіть теж подумали, чи можна її взяти, чи не можна її взяти, хто туди вилізе, наверх чи не вилізе. В цих змаганнях кожен із них узяв свою висоту, свій мур, який, можливо, ще кілька днів тому здавався неприступним. Після запеклих дебатів судді розподілили місця таким чином. Першість з відривом у півпала дісталась Хмельницькому міському РЕМу. Друге місце по праву заслужили кам'янчани. Третє вибороли ярмолинецькі енергетики. А четверта і п'ята позиції злились в одну, бо Красилівська і Старокостянтинівська бригади прийшли до фінішу, так би мовити, ніс в ніс.
Наші змагання відбуваються паралельно з Олімпіадою в Ріо-де-Жанейро. Ну, не знаю, це вони, напевно, що під нас підлаштувалися. Ну і друге, символічна річ, сьогодні поки що, зараз тут не зовсім видно, але ці змагання відбувалися в одному з перших енергетичних об'єктів Хмельницької області, це гідроелектростанція в місті Кам'янець-Подільському. Незважаючи на певні зауваження, змагання відбулись і дали позитивний результат, оцінити який сповна можна буде лише згодом. Адже хто б там і що не казав, а прагнення першості – велика рушійна сила, мабуть, потужніша за матеріальні вигоди. Втім, і без матеріального заохочення фіналісти не залишились. Всі команди отримали гарні подарунки, а трійка призерів – ще й грошову винагороду. І зональні змагання, і районні змагання, і сьогодні фінальні змагання показали те, що людям потрібно спілкуватись, людям потрібно обмінюватись досвідом і покращувати свої професійні якості і отримувати якомога кращий результат. Тільки ми в наступному році, те, що я сказав, врахуємо ті маленькі недочоти, які були, і відповідно вже, сподіваюсь, проведемо їх ще на кращому рівні, ніж вони відбулися в цьому році. Дозвольте третю табірну зміну вважати закритою. На жаль, третю табірну зміну вважаємо закритою. Так офіційно завершилась третя табірна зміна в дитячому оздоровчому містечку ПАТ Хмельницького обленерго «Джерельце». А з нею фактично і добігає кінця літо з його розвагами, щедрим сонцем і неповторними миттєвостями найдовших вакацій. Щемливих і зворушливих моментів вистачало під час усієї церемонії закриття. Отож, відмотаємо трохи плівку назад і покажемо, як це було. Вітаючи юних вихованців табору із закриттям третьої зміни, виконувач обов'язків генерального директора компанії «Хмельницькобленерго» Олег Козачук і сам дивувався швидкоплинності часу. У мене таке відчуття, що ніби вчора ми відкривали першу зміну, сьогодні ми вже закриваємо третю, останню зміну. І от я хотів вам побажати, щоб ті зв'язки, той досвід, ту дружбу, яку ви здобули в цьому таборі, щоб ви її пронесли якомога довше, і щоб ви якомога скоріше поверталися сюди, ми вас завжди чекаємо. Завдяки турботі і сприянню компанії «Хмельницькобленерго» та злагодженій роботі всього персоналу дитячого містечка і, звісно, активності юних мешканців Джерельця, в цьому році табір отримав вищу категорію. Про це також говорили на святі. Велика подяка керівництву обленерго Олегу Івановичу за те, що примножається цей прекрасний табір, вкладаються кошти і створюються умови для того, щоб табір дійсно був найкращим. А він сьогодні є найкращим. Дякую вам, в добру путь. Трошки сумно і разом з тим радісно на душі, що ви гарно відпочили, що вас незабаром, як кажуть, позве вас шкільний дзвінок, і ви все те, що ви надбали протягом літнього періоду, за час перебування в таборі, ви зможете використати під час навчального процесу. Підбиваючи підсумки літа, що минає, завжди стриманий і небагатослівний директор табору цього разу не поскупився на слова. Сьогодні день, кажемо, подяк. Я хочу ще раз поблагодарити вас за те, що ви вибрали іменно наш лагер. І від вашого імені хочу поблагодарити тих людей, які находились с вами практически 24 часа в сутки, заменив родных, близких. В первую очередь это воспитатели, вожатые и медицинский персонал. На знак подяки за гарне літо і директор табору, і керівник компанії «Хмельницькобленерго», і всі працівники «Джерельця» отримали почесні грамоти та щирі аплодисменти дітей. Та й самі дітлахи не залишились без нагород. Та найкращою нагородою і найсвітлішим спогадом про літо 2016 стали для них незабутні дні, проведені в «Джерельці».